Ой, Леле. Created by Immersive Ukrainian. Іван їсть піцу в кухні. Він також годує свою сестру Таю. Він дає їй яблучне пюре, але Тая не їсть його. Ой, Леле, говорить Іван. Можливо, яблучне пюре занадто солодке. Він дає Таї кашу, але вона не їсть її. Ой, Леле, говорить Іван. Можливо, каша занадто солона. Він дає Таї овочі, але вона не їсть їх. Ой, Леле, говорить Іван. Можливо, овочі занадто гострі. Іван збентежений. Він хоче погодувати сестру, але вона не хоче їсти. Іван іде до тата. Тато у вітальні. Тато, каже Іван, я хочу погодувати Таю, але вона не хоче їсти. Добре, каже тато, я йду. Іван повертається в кухню. Ой, Леле. Тая їсть його піцу. Кінець.